Всім привіт! Сьогодні для Діадора отримали посилку на пошті. Я вже трохи догадуюсь, від кого посилка ця прийшла. Ми були вимушені її відкрити на новій пошті, щоб її перевірили, так як коробка була трохи пом'ята, тому вона трохи відкрита. І зараз отримую свою посилку. Діадор, давай розглянемо, що в ній. Тяжело. Опа. Ну що, давайте посмотримо. Опа. Скільки там цікаво. Це ми відложимо. Дивись, на кожній якісь там надписи, да? Як ти думаєш, звідки це? Я перекладу, коли буду відкривати. Десь ми маємо фотографію моєї школи з Англії. Так, це, я так здогадуюсь, передали твої друзі з Англії дану посилку. Той самий клас, да? В якому ти навчався в Англії. Це мій лучший друг. Best friend? З Англії. Як звати його? Фелікс. Фелікс. Ух, ух. Тут лист. Я да? Потім прочитаю. Ух, як багато написано, да? Це від... Однокласників, да? Так? Як на англійській мові буде однокласники? Friend school? Ні. Friend at school. Як ще раз? Friend at school. Оу. Давай подивимося, що там ще в коробці, а потім так прочитаєш вже. Відкритка. Ту, Ілона, Саша, Кола і Діодор. Вау! Це для всієї нашої сім'ї? Так. Відкритка. В Англії дуже, да, і в Великій Британії полюбляють дарувати відкритки, да? Так. Писати листи. Що там написано? Це теж ми прочитаємо, коли відкриємо. Hello, привіт, да? Так. Ну давай потім прочитаємо. Тут також от на коробці написано, тут Діадор, Happy Birthday. А, це ж в тебе було день народження, ба, і це тільки... Ба! Да? Не треба. Подарунки від однокласників, як ти кажеш, від school? Ні, це не однокласників, па. Це чисто від друзів? Так. Да. Ні, па, ти можеш от прочитати от це от від кого? І то, що я порвав від кого? Ну, потім прочитаємо. Це від всіх. Це мої любимі конфети з Англії. Так, що це за цукерки такі? Ліндор якийсь. Це мої найулюбленіші з Англії. Так? Да? Ти їх там куштував? Так. Так, що там ще цікавого? Теж. Це теж цукерки? В Україні нема таких цукерок. Малцерс. Малцерс. Цікаві якісь. Цікаво. Так. Що там ще? Маблс їх називає. Твікс. У нас теж є твікс в Україні, так? Да? Так. Але це не в таких упаковках. Це якісь типу твікс фінгерс. Але це від... Там 9 батончиків, мабуть, так? Да? Так. Це від мого друга Фелікса. Я знаю.
Бо він в мене спрашивав, які ти шоколадки любиш, на солодощі. Солодощі, а не на солодощі. Теж солодощі. А що це таке цікаве? А, Теска Фізі Мультикаурт Белтс. Теска, це... А, це такі Теска, кислючки якісь. Теска, це такий магазин. А, Теска магазин. Це продукція від магазину. Воу, а це що? Це я не знаю. Оригінал щось написано. А що на упаковці? Страблс якийсь. Посмотримо. Це як... Якісь жуйки, да? Так? Ну, дай подивитись. Відкриємо. Давайте відкриємо. Так, така. Ну, да, Starburst. Оригінал. Ну, це якісь фруктові жуйки, напевно. Так, це жуйки. Fruit juice, да. Ось такі вони, да? Ну, у нас такі ж є. Такі ж? Є. Тільки друга назва. Так. Солодощами все зрозуміло, да? Так. Лист потім прочитаємо. Давай подивимося, що в цих коробках. Прочитаємо, давайте, що за наліпки там, да? Наліпки, що там написано? To Diodor. Happy birthday. До мене поздравлення з днем рождения. Оно у мене було місяць назад. From? Тут from написано. Ну, from, вони пишуть так. Love from. From Jacqueline, Simon, Hanna. С любовью от Джеклин, Саймона, Ханна и Эллена. Это наши спонсоры из Англии. Запакували так гарненько, да? Так. Подарункові якісь пакунки. Вау! Це футболка. Так, що? What? Що? Тут два дна! Тут два дна! Оце сюрприз, да? Там дві коробки. Ось футболка. Оу! Майнкрафт. У мене є футболка, ось картинка цієї футболки. Це не обидовий подарунок. Два дна. Теж? Хеппі... От спонсорів моїх теж. Також від Джаклін, Сімона, да? Саймон. А, Саймон і... Що там ще? Хараш? Ханна і Елена. А. Мій тато не вміє читати. Це Лего Лондон. Що це? Лего Лондон. Оу. Так. Біг Бен, да? Біг Бен. Лего Біг Бен. Тут міст їхній. І глаз цей. Я там був. Ну, да? Так. Ось картинка, де я був. Так. Ось я приніс ніж, да? Відкривай коробку з потаємним дном, да? Так. Коробка, там ні коробка. Що ж? А там нічого, да? А там коробка ще одна. В коробці коробка? Коробок, всі коробці. О! Їжа! Їжа?
Что ж там такого цікавого? Что тут такого цікавого? Так, це... Чикен, я даже не знаю, що це. Я ну, так і не їв в Англії. Це якісь соуси, мабуть, до курки, чикен. Да. Які це розтворюються у воді. Це також соус фро беф. Це для м'яса, мабуть. А, це... Для спагетті. А, це приправа для спагетті. Пасти. Спагетті. Приправа для пасти. У них не паста, ще спагетті. Одна така ж, да? Ну, спагетті. Ось це. Що о, це? Булці, які я люблю. Такі булочки смаколики такі, да? First Neville's. Так. Я достаю. Ай. Якась картина, нічого собі. Так. Так, коробку можна забрати. Вже немає там дна більше, ні? Ні. Іграшка така, ой. Я... Що, носки? Это бэушные, которые мне в школе дали. А, це ти речі, мабуть, які забув, да, там в Англії. Ну, це поломано. Це поломано. А, та це ж ще речі, які там залишили, да? Ну, не знаю, що це. Що це таке? Повіта. Це щось, а, ти малював там, мабуть, щось. Да. То це що залишилось, это твої малюнки. Це Фелікс нарисував. Це Фелікс о! Вот Феликс написал. Такий малюнок. Ще один малюнок тут ось. Тоже Феликс рисовал вот это. О! Это уже моё. Це твоя творчість, да? Да. Бачиш? Паратобук. І? Переходник, да? Так. Книга. Яку ти забув, да? Ні. Ні? Це книга, яку давали в школу. А, зі школи книжка, а про що вона? Я не люблю такі книжки. Про Квін Елізавет. А, про королеву Елізавету? Шапка. Так. Все? Ні. Я не знаю, що це. Ага. Це те, щось ти там, що малював, позабував в Англії, тоді повернули, да? Лист якийсь ще, да? Ні, це зі школи. Я не знаю, як вони оказались вдома. Мабуть, оцінки твої з англійської школи? Ні. Давай подивимось. Ні. Що ти ховаєш? Ні. Це... Це так... Це... Я писав для Деда Мороза письмо. Воу. І теж зачем, якщо воно пропало і так не з'явилось. Ну... Ещё один переходник. Ну, у нас якраз такі в Україні розетки понадобилися, да? Так. Це також твоя картина? Так. І також сам її малював? Ух ти, яка чудова. Та все. Все? Так. От треба
подякувати на українській мові для твоїх друзів, які передали це з Англії, а також подякувати і на англійській мові. Давай. Thank you for the surprise from England. Все? Так. А кому thank you? For sponsor and my friend. What is your name? What is her name? Или як правильно в англійському? Як їхні імена? Thank you for the postal, Jacqueline, Simon, Hannah and my friend. Молодець. Підписуйтесь на мій новий канал, ссылка в описании, телеграм-канал. Та підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім пока-пока.